Українське військо чекає на зброю. У новому 2023 році ЗСУ можуть отримати принципово інше озброєння, яке західні партнери досі не давали. Про що йдеться, натякнув міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час свого онлайн-брифінгу. Сьогодні, наскільки як мені передали, навіть діти в Україні просять під ялинку принести їм леопарда. І розуміємо, що діти думають не лише про іграшкових леопардів. Ми всі не лише над цим думаємо, а і дуже-дуже багато працюємо. Я казав минулого року, що переконаний, в 2023-му ми отримаємо те, що не могли з різних причин отримати у 2022-му. Я можу лише підтвердити слова, що так і буде. Леопарди, про які говорить міністр, це танки, що Україна вже давно просить у Німеччини. Вони, а ще бойові машини піхоти, наразі вкрай необхідні на фронті. Зараз президент Зеленський та вся його дипломатична команда інтенсивно працює над новими рішеннями щодо постачання нових типів західної зброї. Йдеться насамперед про постачання танків західного зразка та іншої бронетехніки. Я не маю сумнівів, що вже незабаром українське військо матиме додаткову броньову та вогневу міць. Серед інших пріоритетів – додаткові системи протиповітряної та протиракетної оборони «Насамс» та «Айрісте», зенітні самохідні установки «Гепард» та «Вулкан» та артилерійські снаряди усіх калібрів. Надання нашій державі військової допомоги обговорюватимуть на черговому засіданні контактної групи з питань оборони України. Зустрічі у так званому форматі «Рамштайн». Точна дата засідання поки не відома, але найімовірніше відбудеться воно у січні. Українські високопосадовці не приховують, що чекають від учасників «Рамштайну» оголошення нових важливих рішень. Січневий «Рамштайн» стане вже восьмим засіданням контактної групи. Попри те, що започаткували цей формат відносно недавно, у кінці квітня минулого року. Через два місяці після повномасштабного нападу Росії на Україну Сполучені Штати запросили партнерів, міністрів оборони 40 країн світу, на міжнародну конференцію з питань оборони України. Зібралися на американській авіабазі «Рамштайн» на території Німеччини, звідси і назва. Відтоді такі зустрічі проводять регулярно на авіабазі в Німеччині, в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі або навіть в онлайн-форматі. І саме на цих засіданнях ухвалюють ключові рішення щодо надання Україні військової допомоги. Так, після «Рамштайнів» офіційний Київ отримав зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард», гаубиці 2000, бронетранспортери, протикорабельні ракети «Гарпун», зенітні засоби та системи протиповітряної оборони. І це тільки те, що оголошували публічно. До речі, поняття «Рамштайн» нині вживають не лише у зв'язку з військовою допомогою. Це слово стало символом консолідації зусиль міжнародної спільноти по підтримці України. Тож, коли говорять про фінансову допомогу нашій державі, пропонують створити фінансовий «Рамштайн». Є і юридичний «Рамштайн» – це правова допомога по притягненню Росії до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».